У Широківській громаді Запорізької області будують підземну школу. Нині тут виконуються роботи з армування фундаментної плити. За словами керівника проєкту Сергія Лаврушка, роботи виконують без вихідних. Тут складні ґрунти, тому рішенням проєктного інституту було виконано комплекс робіт. Ущільнена основа бутового каменю, потім ущільнена щебенева основа та з гранітного відсіву. Далі була виконана бетонна підготовка і виконані роботи по гідроізоляції фундаментної плити. Наступного тижня бетонування фундаментної плити, потім буде армування та бетонування стін. Підземну школу у Широківській громаді розпочали будувати 1,5 місяця тому. Її глибина – 4 метри, площа – 762 квадратних метри. Одночасно у навчальному закладі зможуть перебувати 200 учнів, розповідає начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. І на 400 учнів в дві зміни. І чому такий розмір обрано? Тому що ми розуміємо, скільки навантаження може бути серед школи безпосередньо, в якій воно будується, і навколишніх філій і шкіл, до яких ми зможемо звозити учнів. Тож на сьогоднішній день безпосередньо в тій школі, в якій ми знаходимося, навчається трохи менше, ніж 300 учнів. Тож після того, як запуститься підземна школа, вже вивчається питання в навколишніх школах, скільки дітей ми зможемо звозити для того, щоб вони приступили до офлайн-навчання. Директорка ліцею, поблизу якого зводять підземну школу, Лариса Суткова каже, обрали саме це місце для будівництва, адже їхній навчальний заклад є опорним і має філії. У нас є найпростіше укриття, тому ми вже з вересня місяця виходимо на змішану форму навчання. Але воно замале для нашого закладу. Нам ще додатково будуть привозити, ми будемо звозити дітей до нашого закладу. На будівництво підземної школи виділили 68 мільйонів гривень, каже Іван Федоров. З них 90% – це державна субвенція, а 10% буде співфінансувати громада. Громада поки що їй складно виділити в повному обсязі співфінансування. Саме тому ми підставили плече з боку обласного бюджету. У нас є домовлення, що до кінця року, коли громада зможе виконати і перевиконати свої бюджетні зобов'язання, то вони зможуть компенсувати обласному бюджету. Обласним бюджетом закуплено сьогодні за рахунок субвенції 2 автобуси, які будуть в Широківській громаді працювати на підвезенні учнів безпосередньо до тих шкіл, де є укриття. Втім, за якими цінами закуповують матеріали для будівництва, наразі невідомо, адже в електронній системі публічних закупівель «Прозоро» такої інформації немає. Абсолютно всі закупівлі відбувалися через систему «Прозоро». Найближчими днями, максимум тиждень, державне підприємство надасть всі калькуляції. Наша пріоритетна задача – це не займатися ксерокопіюванням десятків тисяч документів, а запустити будівництво, укласти всі документи і зробити так, щоб процес розпочався. Саме це ми і робимо. Завершити всі роботи та відкрити навчальний заклад планують не пізніше середини грудня, сказав Іван Федоров. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.